Ви знаєте, тут з якої сторони подивитися? Дійсно, ми розуміємо, що в умовах пандемії, в умовах от нинішніх фінансових таких труднощів, ймовірно, можна так сказати, по всій країні взагалі спостерігаємо тенденцію, там, коли не вистачає коштів на закупівлю якихось медпрепаратів чи там тих самих апаратів ШВЛ, да, які дуже потрібні для боротьби з коронавірусом і для лікування. Ну і в той же час, коли бачиш таку гречку, ми це називаємо гречкою для виборців, коли витрачають кошти саме на розваги, це, знаєте, як, ну, це як плазма в 50 дюймів в гнилу хату. Ну, тобто, коли у тебе щось не так, але ти тягнеш ну, якісь не першочергові речі. Ну, тобто, ми повинні в першу чергу, і політики мають це розуміти, що треба задовольнити базові потреби. Базові потреби виборців. Але зазвичай, ну, люди ведуться на такі, людям дійсно потрібен не тільки хліб, а ще й видовище. Тому залюбки ходять, залюбки милуються. Це дійсно все красиво, але якщо копнути глибше, то ну, тут є великі питання до того, чи забезпечено дійсно місто якимись іншими першочерговими штуками. От, наприклад, в Бучі у них дуже гостро стоїть питання із школами. У них ще от на вересень місяць в деяких школах було навіть по 3 зміни. Ну, вони це так, називали. Так. Я знаю, що дійсно така проблема, особливо в тих містечках, які поруч із столицею, досить критична. Але, на жаль, ефірний час у нас досить обмежений. Дякуємо, пані Ірино, що долучились до нас. Це була Ірина Латиш, аналіткиня громадського руху «Чесно». Розповідали про те, як витратилися в українських містах на святкування Нового року кошти і чи з розумом взагалі підійшли до цього питання місцеві чиновники.